Ужгород – перший обласний центр України, який отримує сполучення з ЄС колією європейського зразка. Тут стартувало будівництво першої євроколії від Чопа до Ужгорода. Майже 20 мільйонів гривень – вартість кілометра будівництва колії з усіма роботами. Проєкт розроблений за державні гроші ще у 2021 році. Зараз фінансується Connecting Europe Facility. Половина – європейський бюджет, решта – коштом Укрзалізниці. Загальна вартість – майже 20 мільйонів євро. Цей проєкт, звісно ж, дозволить не лише дати комфорт в пасажирському сполученні, але паралельно принесе нам логістичні можливості для вантажних перевезень, звільнить автомобільні пункти пропуску після того, як буде налагоджений відповідний робота на відповідному логістичному терміналі. Звісно ж, комфорт для пасажирів спричинить певний перерозподіл пасажиропотоку, знімить навантаження з автомобільних пунктів пропуску, але безумовно і підвищить швидкість і комфорт для наших людей. Наразі приступили до підготовчого етапу. У кінці травня стартують будівельні роботи, які триватимуть за планом 14 місяців. За рік вже жителі Ужгорода зможуть користуватися поїздами Євроколії, сідати тут і їхати до Словаччини, Угорщини, Чехії, Австрії, Німеччини і навіть Румунії. Тому що існуюча колія євростандарту від ЧОПа, вона дозволяє заїжджати як в Словаччину, Угорщину, так і в Румунію через станцію Дякове. 22 кілометри – протяжність дільниці першого етапу проєкту, що передбачає відновлення залізничної колії – 1435 міліметрів. На першому етапі все ж таки перше завдання – це збільшити можливості для заходу європейських перевізників пасажирських. Це дасть можливість просто в рази збільшити можливість заходу, коли вони будуть заходити вже до Ужгорода. Якщо ми кажемо про вантажне, ну десь на 50%. Це наше завдання, щоб все ж таки в Україну заходила, глибше в Україну заходила європейська колія, яка дозволить розвивати як ділову активність, це дозволить там підприємцям вибудовувати логістичну інфраструктуру, збільшити можливості, потужність для експорту всіх видів продукції. І, ну, і в тому числі дасть такої можливості заводити сюди європейських операторів пасажирських. На другому етапі анонсували електрифікацію – дуже значущий напрям розбудови євроколії. Адже заміна локомотива – не вихід із ситуації. Коли буде електрифікація? Це дуже перспективно. Ми подали в наступне проєктування, в червні очікуємо підтвердження. Бачите, у вас сьогодні хороший день. Дякую вам. Дякую. 1600 мільярд отримуємо вже підтвердження по другій черзі проєкту в червні цього року. І нам Connecting Europe Facility підтримує спочатку проєктування. І проєктування десь займе біля року. І потім ми вже будемо розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми будемо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати на всій ділянці електропотяг. В тому числі там електрички з Європейського Союзу можуть заходити на Ужгород вже без перестановки на дизельну тягу. Для Закарпаття це зменшення навантаження на автошляхи та кордони. Адже наразі вантажівки стоять у черзі на виїзд з України до 14 діб, що сповільнює товарообіг, як наслідок недофінансування бюджету. Реалізація цього проєкту пожвавить бізнес, дасть економічний поштовх, відповідно і підтримку ЗСУ. А після реалізують другий проєкт на Львівщині, третій – Чернівці, а далі – Ковель. Так українські регіони з'єднають поступово з Європою.